Вітаю вас, це тема дня. Сьогодні говоримо про те, як на Херсонщині проходить операція «Курорт», кого перевіряє фіскальна служба, а також про те, що потрібно знати самим відпочивальникам для того, аби не стати жертвами недобросовісних підприємців. На ці запитання нам буде відповідати гість нашої студії. Це Ігор Клим, начальник головного управління Державної фіскальної служби у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Вітаю вас. Добрий вечір. Отже, розпочався на Херсонщині курортний сезон. Для відпочивальників це добра нагода відпочити, набратися сил. Ну, а для місцевих бюджетів теж заробити кошти, наповнитися коштами і в тому числі за рахунок туристичного збору, який мають сплачувати підприємці. Саме підприємці платять цей туристичний збір, і що це за поняття таке? Для початку хочу сказати, туристичний збір, він хоч і невеликий податок в структурі місцевих бюджетів, його ставка визначається саме органами місцевого самоврядування і коливається від 0 до 1% від бази оподаткування, це саме плата за добу проживання, без харчування. Тобто досить невеликий податок. Туристичний збір визначений місцевим податком і збором згідно податкового кодексу. І саме місцевими органами місцевого самоврядування визначаються податкові агенти, які адмініструють цей збір. Це є і адміністрації готелів, юридичні і фізичні особи-підприємці. Крім цього, органи місцевого самоврядування можуть визначати податкових агентів, які збирають вказаний податок з фізичних осіб, які надають послуги тимчасового розміщення у своїх приватних домоволодіннях. Таким чином, ми роботу по адмініструванню туристичного збору починаємо ще з початку року. Разом з сільськими, міськими радами і саме від того, як вони визначать податкового агента, і буде вже потім або успішним кампанія адміністрування цього податку, або ні. Ми проводили приклад Щасливцівської сільської ради, яка зібрала в минулому році 40% всього туристичного збору по області. А 83%, якщо не помиляюсь, по Генічеському районі. Так. А чому? Тому що визначили податкового агента, мотивували його діяльність, дали якийсь невеликий відсоток на свій розвиток власний. Ну і людина зацікавлена в тому, щоб зібрати більше цього туристичного збору. Ну, децентралізація, яка зараз відбувається, вона дає більше можливостей саме місцевим органам влади і цей податок, який вони отримують від відпочивальників, так, від цього збору туристичного, він може йти вже на розвиток самої громади. Наскільки? Він безпосередньо йде на розвиток громади, на саме вдосконалення, модернізацію об'єктів інфраструктури. Це взаємопов'язані питання. Якщо бізнес, який працює на морському узбережжі, бачить, що є віддача від сплати їх податків, є облаштування набережних, освітлення, каналізування, то в нього виникає більше бажання працювати прозоро, сплачувати або туристичний збір, або інші види податків. І ви якраз точно влучно сказали про децентралізацію. Це не тільки повноваження, це і відповідальність, і це можливість наповнювати власні бюджети. Туристичний збір, я казав, це досить невеличка частина місцевого бюджету. У нас понад 60% займає в структурі місцевих бюджетів саме податок з доходів фізичних осіб, але про це трохи згодом. Так. Ми зараз з вами малюємо таку ідеальну картинку, коли є підприємець, який веде легально свій бізнес, який сплачує всі податки, сплачує туристичний збір. Це так мало бути в ідеалі, але є і ті, хто працює нелегально і жодних податків платити не хоче. Скільки втрачають місцеві бюджети від таких нелегальних підприємців? Ну, дивіться, для прикладу. Обрахуємо все на цифрах. Якщо втрати від одної нелегально працюючої особи можуть сягати від 100 гривень на місяць до 1000 гривень, а таких суб'єктів у нас ще досить багато, то якщо загалом обчислити додаткові надходження або втрати, то вони перевищують 1 000 000 гривень. Це, невеликої це громади, значні це резерви для того, щоб якось направити їх або на соціальні, або на інфраструктурні проекти. Якщо повернутися до туристичного збору, щоб розповісти, більше розставити, як кажуть, точки над «і», то це не податок з бізнесу,
Це податок, який сплачує людина, яка приїжджає на відпочинок. Але бізнесмен є посередником у цьому так, питанні. Так, посередник, податковий агент. І в ідеалі виписується квитанція, документ на сплату коштів за проживання і окремою строчкою 1%, наприклад, 100 гривень коштує доба проживання, 1 гривня – туристичний податок. Цю 1 гривню сплачує людина, яка приїхала на відпочинок, і власник закладу є посередником, перераховує її до бюджету тої місцевої громади, де він працює. А наскільки великою є спокуса приховати цю умовну 1 гривню від місцевого бюджету і залишити її собі? Ну, я скажу інше. Тут не спокуса приховати, вони її просто не нараховують. Якщо, ну, це повинно бути такою сталою практикою. Я вже не кажу за кількість пільговиків, яка у нас визначена законодавством. Ну, хто звільняється від сплати туристичного збору? По-перше, від сплати туристичного збору звільняються особи, які проживають на тій території, на морських узбережжях. Потім звільняються люди, які приїхали у відрядження. Від сплати збору звільняються діти до 18 років. Це і ветерани війни у нас є пільговиками, інваліди та одна особа, яка їх супроводжує. Крім того, від сплати туристичного збору у нас звільняються заклади санаторно-оздоровчі. Тому є у нас такий підхід рахувати, що приїхало там 3,5 мільйони туристів, на всіх ми рахуємо туристичний збір і звідси так умовні втрати, умовні резерви рахуємо. Я би відсотків 20-30 все ж таки віддавав пільговій категорії громадян. Ви сказали про той туристичний збір, який був у Щасливцево минулого року, а загалом по області скільки склав цей туристичний збір і вже цього року чи отримали прибутки місцеві громади? Якщо повертатись до минулого року, то бюджети, всі бюджети отримали 2 мільйони 800 тисяч. Якщо брати до попереднього року, то це майже в півтора рази більше. Якщо брати динаміку уже 2018 року, то ми маємо темпи такі достатньо опережаючі показники минулого року. Є райони, де на 50%, є у нас окремо такі якраз і, ну, всі, в основному всі курортні райони, це навіть до 2-3 рази більше, ніж у минулому році. От такий, і це ще у нас, не розпал сезону. Це тільки старт, але я хочу повернутися, якщо ми не беремо, не захватуємо курортну зону, то всі наші готелі, які знаходяться в місті Херсоні, в містах обласних значень, ну, всі вони є платниками туристичного збору. Також, то це цілорічний процес. Ну, для того, аби бюджети наповнювалися, а підприємці все ж таки працювали в правовому полі, стежить за ними, зокрема, і ваша служба, і зараз на Херсонщині проходить операція «Курорт». Хто є учасниками цієї операції, на що звертаєте увагу? Ну, ми щороку проводимо операцію «Курорт». Цього курорт року 2018. Цього року вона має назву, відповідно, курорт 2018. Відпрацювання морських узбережжя ми проводимо як самостійно, так і в форматі різних робочих груп, які організує обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації, органи місцевого самоврядування. Крім того, ми працюємо в різних, так сказати, тандемах. Проводимо перевірки спільно з спеціалістами Укртрансбезпеки, з інспекцією з питань праці, Державною продспоживслужбою та іншими контролюючими органами, з поліцією також. Навіть є у нас така практика зовсім, так сказати, окремої категорії неплатників навіть туристичного збору спільних відпрацювань з фахівцями Державної прикордонної служби. Навіть так? Навіть так. Чому доводиться залучати? Тому що вони мають право перевіряти документи, так? У нас більшість морських побереж є прикордонно контрольована зона, і є право перевірити, да, документи, які підтверджують особистість. Хто є об'єктами ваших перевірок? Ми сказали, що це недобросовісні підприємці, але все ж таки людина може сказати про те, що це родичі в мене відпочивають, я не здаю житло. От є проблеми з доказовою базою? Ну, бувають різні випадки. Хочу одразу сказати, що операція «Курорт» – це не самоціль проведення перевірок. Ми щороку так звану операцію починаємо саме з роз'яснювальної роботи. Шляхом роздачі флаєрів, листівок, проведення різноманітних семінарів, конференцій, зустрічей в форматі круглого столу, брифінгів. Ну, і необхідно зазначити, що щороку у нас бізнес чує все більше і більше його представників.
Але коли нас не чують, ми ж все ж таки виходимо і проводимо перевірки. Тобто перевірки є декілька таких цільових аудиторій. Тобто, наприклад, перша аудиторія – це суб'єкти, які надають послуги тимчасового розміщення. Так звані наші пансіонати, індивідуальні садиби, ну, та інші. Тут різний формат їх відпрацювання. Для початку суб'єкт повинен мати державну реєстрацію, тому що заняття підприємницькою діяльністю без державної реєстрації тягне за собою складення протоколу про порушення. Протокол направляється до суду. За результатами розгляду суду санкція можлива від 17 тисяч гривень. Якщо це йде повторна санкція, до 34. Повторна санкція передбачає скасування предметів отримання доходу. Теоретично ми розглядаємо можливість навіть конфіскації закладу оздоровлення. Це там, де нема зовсім суб'єкту. А були такі випадки, коли Поки що такого не було. Інша категорія, це суб'єкти, які надають послуги пасажироперевезень. Те, що я казав, що ми відпрацьовуємо з Держтрансбезпекою, з поліцією. Любий вид заняття бізнесом, він починається з державної реєстрації, яка на сьогоднішній день майже нічого не вартує. Там 170 гривень реєстраційна палата реєструє буквально за декілька годин. Того ж дня матеріали передаються до Державної інспекції податкової для постановки на обліку. Сьогодні подав документи, завтра вже на приватний підприємець. Якщо я вже сказав про пасажироперевезення, то цей вид діяльності ліцензується. І знову ж таки, якщо у суб'єкта, який надає послуги пасажироперевезення, як від, наприклад, від залізнодорожного вокзалу, ті, які довозять до морського узбережжя, так і на території морських узбереж, це різні катамарани, прокати, там повітряні міні-засоби, це теж державна реєстрація, ліцензія і та ж сама відповідальність від 17 до 34 тисяч. Хто ще є об'єктом перевірки? Окрема категорія об'єктів, яким ми приділяємо значну увагу, це суб'єкти, які надають послуги харчування, а особливо реалізації підакцизної продукції, а саме тютюнових та алкогольних виробів. Цей вид діяльності ліцензується. Більшість суб'єктів у нас працюють в зоні, яка відноситься до сільської місцевості. І ми щороку кажемо, ліцензія на продаж алкогольних виробів вартує на селі аж 125 гривень на квартал. Тому не варто ризикувати такою сумою і отримати санкцію від 17 тисяч гривень. Однак радує те, що щороку таких суб'єктів, які оформлюють ліцензію, стає деталі більше. Тобто приблизно це на 20% щороку додається. Така тенденція була в минулому році. Вона збереглась зараз на початку кампанії оформлення ліцензій. Маю надію, що ми досягнемо і 50% зростання. На вашу думку, чому підприємці не спішать оформляти свій бізнес і працювати в законному полі? Ми вже зрозуміли про те, що оформити ліцензію – це значно дешевше, ніж сплатити той же штраф. Чому така ситуація? Ви знаєте, є у нас така якість, як на авось. Да, авось пронесе, хтось сказав, надія, що хтось допоможе. Але наш орган позиціонує себе як надійний, прогнозований партнер легально працюючого бізнесу і крайне нетерпимий до всякого роду піратів, махінаторів, схемщиків. Тому людям нема на що розраховувати. Якщо вже будуть спіймані, то відповідальність буде по максимуму. І ви знаєте, досить смішно дивитись, коли приїжджає наша група на морське побережжя, і ті, хто ще не хоче до сих пір, вони починають хаотично там закриватись, спішати, ролети. Одразу видно, хто працює нелегально. Вони навіть кудись намагаються телефонувати. Мені ніхто не телефонує, це радує. І ми з вами розмовляємо, а наші групи ще з даний час продовжують, вже закінчують перевірки, вони щоденно працюють на морських узбережжях. Я хочу повернутися до свого попереднього запитання, тому що я не почула все ж таки відповіді. Проблеми з доказовою базою є, от коли той приклад, який я наводила? Так. Для того, щоб уникнути проблем з доказовою базою, тому що випадки бувають різні. Ви правильно сказали. І родичі відпочивають, і навіть перевізник родичів кудись підвіз. Він на екскурсію везе там близьких знайомих. Тому це
якісне документування, опитування кожної особи, яка, ну, якщо відмовляється надавати документи, то в даних випадках і залучаються інші служби, які мають право запитати документи, які підтверджують особистість. Це і залучення засобів фото-відеофіксації. А далі ми складаємо однозначно матеріали перевірки і намагаємося вину особи довести в суді. А ви маєте агентів під прикриттям, таємних агентів, які можуть перевірити і потім, аби легше було довести те, що дійсно квартира здається, кімната здається, а не родичі живуть? Ну, я не будемо їх розголошувати, але є. Чи є і це, таке? Повертаючись до того попереднього запитання, і однозначно це проведення контрольної закупки послуги. Для того, щоб довести далі, доказати факт здійснення діяльності, потрібно придбати послугу. І таким чином у вас вже є факти на руках, так? Ще хочу звернути увагу на один момент. У групі «Говорять херсонці» у Фейсбук з'явилося повідомлення про те, що на в'їзді до моря між Приморським та Залізним портом, я думаю, що ті, хто відпочивають, знають, про яке місце йдеться, знову з'явився шлагбаум. Це повідомлення викликало жваве обговорення серед користувачів. І от хотілося б запитати у вас, чи мають право брати гроші з людей за під'їзд до моря, за які послуги тут мають право брати гроші. Ну і якщо люди просто ставлять шлагбаум на в'їзді до моря, решту дороги вони перекопують, ви це знаєте, так, цю ситуацію, напевно, і під'їхати іншим шляхом неможливо. Ми такого року ділків щороку перевіряємо. Хочу сказати, по-перше, ніхто не вправі обмежувати доступ до національних багатств, яким одним з яких є і море. Тому доступ до моря у нас абсолютно вільний і безкоштовний. І більшість праці цих ділків, вона базується на хамстві, наглості, незнанні законодавства і прав своїх прав людьми. Тому, так, вони відводять якийсь кусок землі, на якому розміщують якісь незрозумілі споруди, які там називаються, там відхожі місця. Навіть я бачив, є таблички Wi-Fi, і за ці так звані послуги вони адмініструють плату. Там проїзд машини вартий там стільки-то гривень, з одної особи стільки-то. Але це розраховано на пройшло або не пройшло. Ми всі споживачі. Тому вибирати і просто віддавати кошти – це вправі кожен вирішувати, але там немає за що. Ми дану категорію суб'єктів відпрацьовуємо, і вона в плані відпрацювань є. Ви такі скарги отримуєте, так? Так, у нас є звернення, у нас, і ми реагуємо в своїй роботі на кожне звернення засобів масової інформації, там, де констатується порушення. Зверніть увагу, будь ласка, так, ми до вас так, звертаємося ми зараз. Реагуємо. Так. Ігоре Вікторовичу, як саме проходять перевірки? От ви сказали про те, що організовуються рейди, в принципі, вас бачать, що ви йдете, ваша група йде, і люди мають можливість вже десь сховати свій товар або якось уникнути покарання. От яким чином? Я так розумію, що кожна перевірка, вона без попередження проводиться. Чи проводите ви їх за зверненнями, чи все ж таки ініціюєте самі? Більшість, всі наші перевірки мають статус фактичної перевірки. Фактична перевірка проводиться за умови наявності у податкового органу інформації про можливі порушення законодавства. Для того, щоб провести перевірку, керівник органу підписує наказ на проведення перевірки, перевіряючий отримує посвідчення на проведення перевірки, так зване направлення, і має особисте посвідчення як інспектора. Тільки за наявності усіх цих документів особа, яка перевіряється, вправі допустити, ну, має обов'язок допустити до проведення перевірки. Наші перевіряючі, вони ж не повинні відділятись в зоні відпочинку від інших відпочивальників, тому вони і ходять у відповідному одязі, і ми намагаємось приїжджати так, щоб наша робота була непомітною, ну і вона не заважала відпочивальникам отримувати якісний відпочинок. От ми говоримо зараз більш так загально, давайте говорити мовою фактів. Цього року, можливо, були вже якісь такі найяскравіші випадки, коли були виявлені порушення, які порушення найчастіше виявляються? От те, про що ми вже можемо говорити. Що стосується фактів. В цьому році ми провели вже майже 70 перевірок з касової дисципліни та дисципліни дотримання законодавства при реалізації підакцизної продукції.
Сума санкцій по цим 70 перевіркам вже наближається до 1 мільйона. Це незважаючи на те, що ми більше акцент робимо на роз'яснення. Із самих таких резонансних, найвища сума до нарахувань у нас складає майже 50 тисяч на одну перевірку. Тобто ми, безпосередньо наші клієнти, це ті особи, які не придбали ліцензію. А там уже починається відповідальність із 17 тесяч. Так, ну, 50 – це максимум в поточному році. Крім цього, наших перевіряючих супроводжують фахівці податкової міліції, які проводять вилучення контрафактної алкогольної продукції. Буквально вчора повний мікроавтобус вилучених алкогольних напоїв був відправлений на відповідальне зберігання уповноваженій організації. Ми говоримо про відповідальність підприємців. Давайте поговоримо і про ризики відпочивальників. Чим вони ризикують і які ці ризики, коли вони користуються послугами таких неліцензованих, нелегальних підприємців і підприємств? Дійсно, якщо відпочивальник себе поважає, поважає своє здоров'я, він має звертати увагу, де він отримує послугу. Для того, щоб отримати якісну послугу, треба звертатись до суб'єкта, який надає її в правовому полі. Для того, як відпочивальнику, давайте, перепрошую, так більш практичні поради дамо, як відпочивальнику, який приїхав на морське узбережжя, розпізнати, в правовому чи не в правовому полі надає підприємець послуги? Ну, для того, щоб розпізнати, у нас покупець має право вимагати документ, який підтверджує покупку. А саме, це може бути квитанція. В ідеалі це касовий чек, який видається однозначно при реалізації підакцизної продукції. Без документу, який би підтвердив покупку, покупець не докаже потім нічого. Він не може звернутися ні в які служби, тому що у нас на слово на сьогодні не вірять. Все ж таки, якщо вибирати із надавачів послуг, я відпочивальник також. Я не можу дозволити собі купувати чи то кукурузу, чи то морепродукти, чи пахлаву, як там кажуть, чучхела, у тих людей, які просто проходять по набережній. У нас температурні режими зберігання продукції зачасту не дотримуються. То потім з кого запитати, якщо мені буде зле, я підірву стан свого здоров'я. Наші рекомендації все ж таки купувати в стаціонарних об'єктах продукцію, послуги і все ж таки вимагати розрахунковий документ. Це є гарантія якісної послуги. Це, що стосується саме продуктів і їх купівлі, і споживання, що стосується тих же перевізників. Якщо людина виходить на залізничному вокзалі, їй пропонують послугу, і людина не місцева, вона цією послугою скористається. Це стосується всього. Угу. Якщо ми замовляємо послугу перевезення, ми вправі запросити або це квиток, або документ оформлений, тому що у нас немає там чіткої форми для підприємця, який працює на спрощеній системі оподаткування, це квитанція довільного зразку, якою підприємець ставить свої реквізити і підтверджує факт надання послуги. Ось тоді це є вже й договір між покупцем і надавачем послуги. Так. Ви знаєте, в нас залишилось дуже мало часу в ефірі вже, але зазвичай я надаю гостям своїм ще хвилину без запитань наприкінці. Це хвилина, яку ви можете скористатися для того, аби звернутися до наших глядачів і ще раз звернути їх увагу на те, що на сьогодні їм важливо знати стосовно відпочинку і стосовно того, як не стати жертвою недобросовісних підприємців. Будь ласка. Користуючись нагодою, я хотів би ще довести таку інформацію всім, як і відпочивальникам, так і мешканцям Херсонщини. З 2 липня у нас змінюються бюджетні рахунки. Тому для того, щоб якісно виконати свій консультаційний обов'язок по сплаті податків, що мається на увазі, це податок на землю, податок на нерухомість, необхідно сплатити якісно і на нові казначейські рахунки, які ми оприлюднюємо і на наших сайтах, і в засобах масової інформації. До відпочивальників хотів би звернутися з побажанням поважати себе, поважати своє здоров'я, отримувати послугу тільки офіційно працюючого бізнесу і вимагати касовий чек. А всьому бізнесу побажав би працювати в правовому полі. Це
гарантія того, що ви завжди будете з споживачем, а і споживач буде задоволений вашими наданими послугами. Дякую. Я дякую вам і хочу нагадати нашим глядачам, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Клим, начальник головного управління Державної фіскальної служби у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Говорили ми сьогодні про операцію «Курорт 2018», яка триває на Херсонщині, про те, кого перевіряє фіскальна служба і не лише вона, і про те, що варто знати, аби не стати жертвою недобросовісних підприємців. Бережіть себе, поважайте себе. Це була тема дня і побачимось.